15 тисяч доларів, 3 літра дизель, ось така Audi Q5 їде до нас в Україну. 15 рік, 15 тисяч, все сходиться. Дивіться, які пошкодження. Крило, дверки, одні, другі. І по задку у нас там є щось по бамперу, ще якісь нюансики. Ось такі. Все, буде їхати цей апаратик в Україну. І є вже клієнт на цю машинку. Тобто ми її дивились під клієнта, це виграли наші товариші з Луцька. І скоріш за все, що завтра будемо оформлювати ці всі питання. Машинка виграна була 11.06. Сьогодні 19, то і ще навіть фотографій спорту не буде. Все будемо показувати, як це все відбувається. Ціна під ключ в Україні, без сертифікату, без постановки на облік 15 тисяч доларів. Бай-бай Кар, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський. Ми переганяємо автомобілі з Америки та з Європи.